Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Від самого початку повномасштабної війни волонтери стали надійним тилом та справжньою опорою для наших ЗСУ. І саме тому на цю тему ми сьогодні і поговоримо в нашій студії з волонтерами волонтерської спільноти «Мавки КР» Бондар Тетяною та Крючковою Анастасією. Вітаю! Добрий вечір! Давайте почнемо з того, пані Тетяно, як давно створена ваша спільнота? Почали працювати з травня 22-го року, саме в Кривому Розі. Чому вирішили об'єднатися і допомагати нашим Збройним силам? Ну, мені здається, це зайве питання, тому що в Україні зараз можна бути або з ЗСУ, або в ЗСУ. По-іншому ніяк. А скільки людей у вашій спільноті? Ну, це дуже не стала цифра, тому що, може, коли ми починали, нас було четверо. Максимально ми досягли, мабуть, людей до 40 у нас було. Зараз, влітку? Так, влітку саме, коли була максимальна кількість гостей нашого міста, переселенців дуже багато було, і також містяни допомагали. Зараз у зв'язку зі звільненням деокупації території багато людей повертається, тому також зменшилась кількість працюючих у нас. А які проекти були втілені вашою спільнотою у 2022 році? Що за цей період ви встигли зробити? Ми не розпалювалися, ми робили тільки захисні костюми для снайперів та розвідників. А що плануєте у 2023-му? Можливо, щось ще додати до своєї допомоги? Щось будете розширюватись? Ну, розширюватись ми будемо навряд. Ми дуже хотіли закінчити взагалі цю працю у зв'язку з нашою перемогою. Це 100% буде, я сподіваюся, найближчим часом. Так, ви сказали, що в вашій спільноті є багато внутрішньопереміщених осіб, або, як ми звикли їх називати в Кривому Розі, нові криворіжці. Як вдається долучати їх до роботи, чи вони самі звертаються зі своєю допомогою? Ну, от Настенька розкаже. Ну, дивіться, ми дізналися про цю спільноту через соціальні мережі, через групи, почали долучатися через знайомих своїх, ті, хто переїхали сюди раніше. Ми почали долучатися до цієї спільноти. Ну, як хочеться відчувати себе потрібним у такий час, причому, щоб як спочатку приїхавши сюди, не з'їжджати з розуму, так сказати, а бути потрібною в плані тому, що чимось займатися, чимось корисним бути для хлопчиків, тому що вони зараз там в тому болоті, в тому снігу, їм холодно, ну, чимось їх захищати, так скажемо. Хочеться щось. Давайте продемонструємо, так? Ви сьогодні взяли з собою один із своїх виробів. А що це? Розкажіть більш детально. Це кікімора, як ми її називаємо. Вона плететься з панбонду. Раніше ми плели, в нас була мішковина. Ми експериментуємо, так скажемо, з кольором, з матеріалом. Мішковина, сказали наші хлопчики, що вона зараз у зиму, в осінь, вона намокає, до неї цепляється всяке, там, ну, де вони там ходять. То ми спробували, Тетяна в нас це започаткувала від наших колег, які... Так, ми підглядаємо, піддивляємось, вчимось. Тобто постійно щось новеньке, щось, ви стараєтесь удосконалювати свою справу. Так, намагаємося це дуже вдосконалити. Тому зараз ми використовуємо таку тканину, вона називається спанбонд. Це... Ну, можна сказати, підкладочна тканина, як різновид флізеліну, щось таке. Вона закупається на рулони і потім ручками ми її ріжемо. Тому це дуже кропітка праця. По-перше, все порізати, а потім на базі отакої сітки основи це вузликами, також ручками в'яжеться. Така технологія. А скільки подібних костюмів ви створили за існування вашої спільноти? Ну, ми перед ефіром підготувалися. На сьогоднішній день 365 костюмів. 365 вироблено костюмів. І передано так, хлопцям Чудово. І дівчатам. А скільки часу йде на виготовлення одного такого костюму?
Ну, якщо за день, якщо зранку сісти і увечері закінчити, це нам потрібно десь чоловік 8-10. Ну, це якщо цілий день працювати. Зараз то в того робота, ну, от, кожна людина приходить, немає такого певного часу, щоб вона там працювала. Ну, будь ласка, якщо у вас є півгодини, ви можете прийти, півгодини попрацювати. Якщо у вас є цілий день вільний, ви можете на цілий день. Вихідні дні, не вихідні, до нас приходять і вчителі, і ну, різних професій люди. Ми дякуємо тим і переселенцям так, нашим, ми дякуємо і криворожанам, які також допомагають. Це все так, спочатку треба купити, привезти ці рулони, порізати їх, а потім уже плести з них. Ну, тобто це дуже, ну як, це не один процес. Так, також ми намагаємось це все розділяти і розподіляти до порізки, наприклад. Це займає дуже багато часу. До того, як ми це ще робили з мішковини, це було розтрюпування, розпускання ниток, так, мішковини. Зараз це порізка цієї тканини, тому долучаються взагалі люди, котрі не приходять до нас і безпосередньо не знаходяться на локаціях, де ми займаємось виробами, а просто беруть і працюють, ріжуть, хто вдома, хто на роботі, цілими групами і колективами. Нам допомагають і школи, і шахти, і вдома люди. У нас навіть працює жіночка, ріже вдома, їй 83 роки. Це ще раз доводить те, що ми всі об'єдналися, що ми всі незламні і що ми вже скоро обов'язково переможемо. Обов'язково. Чи є якісь проблеми з закупівлею тканин? Чи, і якщо є, то як ви з ними справляєтесь? Ну, проблеми є завжди. Вони бувають різного характеру. Може бути проблема фінансова, тому що один рулон коштує в районі 6 тисяч гривень. І для того, щоб його закупити, потрібно, звісно, ці гроші мати. Якщо ви звернете увагу, то тут у нас три кольори задіяні. Тобто це принаймні потрібно брати три рулони. Тобто можуть бути проблеми фінансові і можуть бути проблеми з ненаявністю матеріалу. Тому що чим більше цим займаєшся, тим більше цікавишся. Таких спільнот, людей, волонтерських організацій по Україні – ну, я дуже здивувалась, коли я дізналась, скільки їх і скільки людей роблять, і які вони роблять вироби. З того ж, з цього спанбонду зараз роблять і маскувальні сітки на техніку і так далі. Тому може бути і навіть нестачі матеріалів, не завжди він є в наявності, стоїмо в черзі. А ви сказали, що на один рулон коштує там в районі 6 тисяч гривень, так? Так. На скільки костюмів може вистачити одного рулону? Якщо в одному кольорі взяти і не розмішувати, то одного рулона вистачає приблизно на 25 костюмів. Ну, це не так мало. Це не так мало для такого костюму, для такого виробу. А як можуть містяни, нові криворіжці, дізнатися про вашу спільноту та долучитися також, можливо, з допомогою, можливо, прийти плести, можливо, хтось хоче задонатити такою допомогою? Ми не створювали власних якихось каналів або там в Телеграмі якогось просто як свої групи, але регулярно викладаємо пости з проханням або на збір коштів, або на долучення людей. Завжди намагаємось запропонувати, щоб до нас долучались. У нас в місті на сьогодні працює дві локації по виробах, і вони розташовані в різних районах міста, тому, оскільки місто у нас дуже довге, тому ми от можемо запропонувати людям дві локації, кому ближче в одне місце, кому ближче в інше місце. Завжди задаю питання волонтерам, громадським організаціям, тим, хто допомагає, так, там, чи то ЗСУ, чи то внутрішнім переселенцям. Що найважче в роботі волонтера? Ну, ви знаєте, що найважче? От зараз, на даний момент, мені здається, от ти плетеш, ти вкладаєш душу, так? Там, чи то руками, чи то крючком у нас є, люди плетуть і так,
от коли приходить така інформація, до нас приходять хлопці, забирають ці кікімори. Вони стараються, от самі хлопці стараються нас надихнути на те, на щось позитивне. От ти стараєшся, щось робиш. Найважче це те розуміти, що ну, от у нас є група, ну, Тетяна там пише, що цієї людини більше немає. І ти хочеш виробити кікімор цих скільки, щоб кожному хлопцю, так скажемо, захистити, оберігти, ну, від чогось такого. Що от, ти думаєш, що кікімора може що спасти? Це як оберіг так, для кожного військового, який ви. Так. А як ви обираєте, от кому допомогти? Так? Чи до вас, можливо, звертаються військові самі? Так, до нас частіше за все звертаються самі військові. Працює так зване сарафанне радіо, хтось побачив, хтось дізнався, хтось комусь сказав. І ми ну, не відмовляли ще жодній людині. Буває таке, що ми ставимо в чергу і доводиться почекати, але ну, всі, хто до нас звертався, отримали те, що просили. Ще зараз ми співпрацюємо з волонтерськими організаціями Кривого Рогу, як співпрацюємо, спілкуємося, скажімо угу. так. Тому, коли волонтери, котрі займаються тим, що їздять на гарячі напрямки, на гарячі точки, вони везуть туди і медикаменти, і харчування, і там ще щось, то завжди звертаються до нас і кажуть, ми там беремо. 5 штук, 3 штуки, 8 штук. І також просто там по місці вже роздають хлопцям за потреби, котрі навіть не зверталися. Але це потрібно завжди. Ми угу. самі, дякувати Богу, не були на цих напрямках гарячих, але знаємо по відгуках, що цей вироб, котрий плететься там силами 10-15 людей за один день, може прослужити хлопцеві 15 хвилин, один прильот чи один там якийсь невірний шаг, і вона її немає. Тому потрібні. Але ж може врятувати життя, і ну, без... з цією думкою, я думаю, ви і плетете ці безумовно. Костюми. Саме для цього це і робиться. Угу. І хочу задати таке традиційне питання нашої програми в кінці. Так, от від початку війни, від початку повномасштабного вторгнення, з'явився такий вислів, що наша суперсила в тому, що я українець або українка. Так, от мені хочеться дізнатися вашу думку. А в чому полягає ця суперсила кожного українця або українки? Ну, дивіться, мені здається, що суперсила українця в тому, що він любить не тільки себе, так? Він безпокоїться про інших людей і любить свою державу. Він прагне бути вільним. От ця, скажімо, війна нас об'єднала. В своїй роботі хочу сказати, ми плетемо з думкою про те, що ось-ось настанеться мить, що буде перемога. Ми дякуємо Богу за те, що ми є зараз. Дякуємо нашим хлопчикам за те, що вони нас захищають. Так, дякуємо нашим захисникам. І наша суперсила, як показала ця війна, в нашій незламності. Я також підтримую Настю на думку, що поки це все не почалось, ми ну, гадки не мали, що ми так можемо. Виявляється, можемо. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Дякую вам за те, що ви допомагаєте нашим Збройним силам наближати нашу перемогу, яку ми всі чекаємо так з нетерпінням. Вам дякуємо. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і в гостях у нас були волонтери волонтерської спільноти «Мавки КР» Бондар Тетяна та Крючкова Анастасія. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре!